Вітаємо вас, дорогі глядачі, на українській телемережі «Контакт». Ми тут маємо сьогодні надзвичайну приємність поговорити з амбасадором колишнім Канади в Україну паном Романом Ваштуком. Христос рождається. Слава Богу. Вітаю його. І так, щоб наші глядачі знали, де ми є сьогодні, ми тут в галерії Канадсько-Української мистецької фундації, якраз на тлі дуже гарної виставки сакрального мистецтва. То виставка ще тут триватиме до кінця місяця, і за, скажімо, за спеціальним домовленням ще можна тут прийти оглядати. То бачите, ви тут тепер на тлі всього святого, то ви будете вічно благословені. Я побоюся, що може якісь контрасти викликати. Ні, напевно буде все добре. І пане амбасадоре, чи колишній амбасадоре. В Канаді амбасадори тільки поки є, а потім вони вже просто стають звичайними нормальними людьми. Окей, то добре, то вітаємо вас в кожному разі. І тому, що ви звичайно нормальна людина, то Конгрес українців Канади робить вашу честь, великий гала-бенкет, який, власне, хочемо з вами поговорити. Говорити, бо говорять, що ціль того, то є зібрати кошти на нову парламентарну програму. І, власне, хочуть, щоб ви нам пояснили, в чому тут справа. Бо вже є одна парламентська програма, яку пан Бардин, адвокат Бардин Ігор, зорганізував, яка дуже гарно провадиться. То скажіть, як відрізнятиметься ваша програма? Це не наша програма, ми просто вирішили, що вона вже так по-скромному трохи існувала, це щоб її трохи розбудувати. Це є канадський аспект. Тоді як програма, яка через катедру українознавства, тепер також завдяки фундації УНО, це українським студентам з України дає нагоду запізнатися з канадською системою. Ідея тут є, щоб молоді люди із середовища канадсько-українського мали самі нагоду безпосередньо брати участь у тому, що є політична система, чи парламент, чи запізнатися з урядом власної країни, де вони є громадяни, і де люди можуть з часом зробити або цілу, або частину своєї кар'єри. Я не кажу, будь-як я, але чому ні? Але я кажу, не можуть всі бути тільки адвокатами чи аптекарями. Треба також якихось людей, які би вважали, що служба Канаді, а також тоді служба, між іншим, громадянам Канади українського походження, веде також через федеральний уряд, також веде через провінційні уряди. І ідея є, щоб гроші, зібрані на цьому бенкеті, дали нагоду людям з цілої Канади, які хотіли би пропрацювати чи в парламенті, чи при інших установах у Отаві, це зробити, щоб вони запізналися і побачили, чи це їх цікавить, чи вони готові кілька років чи кілька десятиліть свого життя тому присвятити. Чи ця програма вже є оброблена, чи це що на вона вже було кілька таких placements, чи здається, із колишнім головою комітету закордонних справ в House of Commons, здається, хтось навіть працював також в бюрі Христі Фріленд, коли вона була міністром закордонних справ. Але як бачите, приклад Христі Фріленд показує, що можна не тільки займатися закордонними справами, тепер її називають Minister for Everything. Yes, так що ми, як громадяни Канади, повинні бути готові всюди докладати своїх зусиль. І до якої міри вона буде відзеркалювати то, що та програма, яку стягає дітей молодих з України? Знаєте, я думаю, що одне з другим може бути пов'язане, але, може, тому що я був представником Канади в Україні, я вважаю, що не можна занедбувати нашої бази тут. Так, хтось може викликнути гасло «все для України», але якщо все тільки робиться для України і для людей з України, то тоді де буде та інфраструктура, де буде та база, де будуть ті люди, що можуть рухати справи тут, у Канаді. Так що, знаєте, перші українці були вибрані до провінційних парламентів ще перед Першою світовою війною в Західній Канаді. Майкл Лучкович до федерального парламенту в 20-х роках. Я десь в якійсь валізці, в пивниці в моєї мами є лист від тодішнього посла до парламенту Антона Глинки,
48-го року, здається, до мого діда по-українськи до табору ДП в Німеччині чи в Австрії про імміграцію. Так що мати людей, які є, використовують своє право як канадцю, бути активною частиною і допомагати рішати, допомагати скеровувати, що в нашій країні діється, я думаю, що це є надзвичайно потрібно і відповідально, бо інакше ти є просто коментатор з боку і ніяк не впливаєш на рішення, і то залишаєш людям, які, може, менше знають, ніж ти про ту тематику. Тепер скажіть, як то виглядатиме той вечір? Чи Конгрес українців Канади вам сказав, як то буде виглядати? Можете нам розказати, якщо знаєте? Трохи. Я не хочу забагато наперед забігати, але там будуть і промови, і не промови. Буде якісь трохи мультимедіа елементу, здається, буде навіть також виставка, трохи мистецтва. Будуть ще якісь мистецькі виступи. Стараються, я думаю, то зробити живіше, щоб то не було просто всі сидять, слухають, наприклад, ну, це був би найгірше мене. Вже краще хай слухають Оксану, яка також буде мати щось до сказання, але крім того, деякі люди, які нас бачили чи підтримували під час нашої праці в Україні. І тоді нагода ще для всіх поспілкуватися. То я зрозумів також, що ми будемо також бачити і чути вас, ваші нові кар'єри особисті. Я не знаю, чи якраз того вечора чи ні, але так, я поки я думаю, чухаюсь, я думаю, що то далі робити. Я дався втягнути назад в хор, до якого я вже належав давно, ще до виїзду до Отави, Свято-Миколаївського, той хор, який в Україні виступає на фестивалях колядок і у Львові, і у Франківську, то все між 9 і 15 січня. Так що треба було ходити майже як на роботу, на проби. Так само, як на роботі, де справді мною диригували мої секретарки, так само чекати, щоб хтось мною подиригував, і працювати в гармонії з іншими. Дуже важливо. Ну, і не вириватися не потрібно. Ну, і найважливіше – ваш вклад вашого чудового голосу також тут має велику роль. І найважливіше – не зробити встиду мамі. Окей. Абсолютно. То, дорогі глядачі, це розмова з колишнім амбасадором Канади в Україні, паном Романом Ващуком. І бенкет відбудеться 1 лютого в чудовому залі Liberty Grand. І, власне, це всім гадуємо, і навіть тим, які можуть бути чи не можуть бути, можна датки переслати наперед, але в кожному разі це організовується на підтримку парламентської програми молодих студентів українського походження в Канаді. То бажаю вам успіхів і в вашому хоровому житті, і бажаємо, щоб гарно вийшов успішно цей бенкет. Головне, щоб ні тут, ні там не фальшувати. Абсолютно. І щоб мамі було добре. Так. Христос рождає. Слава Тобі. Всього доброго.